цьому році це вже 13-й всеукраїнський фестиваль. В цьому році дуже багато майстрів приїхало з Західної України, з вишиванками. Були жіночки з Нерубайського, ну вона одна позвонила їй, що треба додому, то й друга зібралася, але дуже цікаві роботи. Ви прийдете там подивитися з Тернополя, там чоловік робить ручні ікони, але там він прикрашає їх серебром і золотом. Це взагалі неймовірні речі, дуже багато вишиванок. Ну, це моє, це рідне, це наше. Я дуже до вишиванки, це якби моя душа, моє серце. Я в цьому році вишила картину «Сікстинську Мадонну», за яку мені дали 5-й диплом Книги рекордів України. Найбільша картина, яка вишита в Одеській області. І я думаю, що наступний рік щось іще придумається цікавіше і більше. Але дуже цікаво, що в цьому році дуже багато людей. Знаєте, з кожним роком все більше і більше людей хочуть до нас приїхати на фестиваль. Іменно на фестиваль. Знаєте, чесно скажу, я всім кажу, почую слово «хендмейд», язик відірву. У нас руки, руки золоті, тому що ми робимо своїми руками, нашими. Ми українці, у нас така краса українська є. І ви пройдете, побачите дуже багато цікавих речей. Ось, наприклад, навіть на столі стоять речі із Закарпаття, люди приїжджають. Вони вже декілька років поспіль до нас приїжджають. А ще до нас приїхала, це вже вона восьме приїжджає, ця жіночка, вона з Луганська. От як вона почала їздити до нас, і вже який би там, щоб не було, які б не були зараз стосунки, відносини, але вона рветься, вона каже, я все одно хочу приїхати, бо це наше, бо це рідне, бо це українське. Відкривали хорові колективи з України. В цьому році приїхало 21 колектив ансамблів з усієї України і 14 хорових колективів. Я сьогодні вручала майстрам дипломи, зробила своїми руками ангелочків і кожному майстру подарувала ангелочка. Знаєте, батюшка сказав, ангелів багато не буває. Тому для мене це дуже важливо. Я написала віршика свого невеличкого, і всім напечатали того віршика і подарували. Дуже багато приїжджих, дуже багато білоруси, молдавани, дуже в нашому місті, дуже багато йдуть навіть іноземці, яких, ну, не знаєш, не розумієш мову, але розумієш, як вони до цього з захопленням відносяться, як вони дивляться, роздивляються малюнки. Дуже багато цікавляться, знаєте, навіть такими, навіть лотерейка, навіть, а вишивка то взагалі немає такого, щоб, знаєте, щоб ніхто не поміряв, щоб ніхто не щоб пройшли мимо вишивки і не подивилися, і не зацікавилися. Дуже багато людей цікавляться. В цьому році до нас приїхала жіночка з чоловіком з Києва. Вони взагалі сидять там і розписують пряники. Діткам роблять майстер-класи, розписують пряники. Дуже цікаві роблять роботи. І ще чоловік робить з проволоки, дуже цікаві роботи, зі Львова приїхав. В цьому році ще у нас дуже цікаво приїхали із Прилуг. Дуже цікаві речі привезли, роблять своїми руками такі обереги, дуже цікаво. Трошки менше купують, бо такі часи, що не кожен може собі дозволити це купити. Але цікаво, люди в захопленні. Ну і саме цікаве, я ще книжку собі
напечатали мені в цьому році книжку з моїми віршами, з моєю, як то будемо казати, то не вірші мої, то моя доля там написана. Колись мама казала мені, життя пройти, не поле перейти. І я так книжкою назвала свою, що, тому що то вже, знаєте, то вже наше. То вже моє, то вже особисте. Да, може хтось і скаже, що не так я написала, у мене навіть є там декілька таких слів, де хто буде говорити, що не так я написала. Голова хай не болить, я вже прочитала. Майстри народного мистецтва України підписали звернення до мера міста Чорноморськ. Ми дуже його просимо. Ми, майстри народного прикладного мистецтва, висловлюємо подяку керівництву міста, відділу культури і особисто Гуцуляк Варварі Іванівні за великий внесок в розвиток української культури та мистецтва. Дякуємо за підтримку майстрів, за учасників ярмарки «Серпневий заспів 2019 року», за людяність, за розуміння, за поради досвідченого митця української культури. Варвара Іванівна згуртовує і надихає до зміцнення українського мистецтва. Її ім'я славиться в різних куточках України і за її межами. Вона гордість міста Чорноморськ і всієї України. Просимо вас відзначити Варвару Іванівну за її працю, відданість своїй справі та присвоїти до звання «Народний майстер України». Підписали дуже багато людей, старалися писати дуже узенько, бо всім не хватало навіть місця написати. Дякуємо, дякуємо і дякуємо.